вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Далі про таке. На Полтавщині на карантин закрило 49 шкіл. Молодіжна столиця України 2018 Кременчук увійшов до десятки фіналістів, але не виграв. В Україні вшанують героїв Небесної Сотні. Про це та інше дивіться далі. На Полтавщині через грип та ГРВІ на карантин закрили близько 49 шкіл. У містах Горішні, Плавні, Миргород та 10 районах області. Захворюваність на вірусні інфекції в області зростає. 65% від усіх захворілих – це діти шкільного віку. Про це розповів головний лікар-епідеміолог області Андрій Байбарза. У зв'язку з високим рівнем захворюваності, веселими рішеннями можуть зупинятися роботи шкіл при відсутності більше 20% учнів з приводу хвороби. Зараз в нас найвищі показники захворюваності серед дітей 5-14 років. Воїни світла у наших серцях. Такий вечір реквієм проведуть сьогодні у Полтаві. Його пророчать до Дня Героїв Небесної Сотні. На заході розкажуть історії учасників Революції Гідності у Полтаві та Києві. Початок вечора реквієму о 14-й годині в обласній бібліотеці імені Котляревського. Вхід вільний. Нагадаю, також сьогодні у Полтавському обласному театрі Гоголя вшанують пам'ять Героїв Небесної Сотні та подвиг учасників Революції Гідності. Захід відбудеться о 14-й годині. Сьогодні, 20 лютого, у Кременчуці поховають учасника АТО Ігоря Мусійка. З 10 до 11 години прощатимуться з героєм у міському палаці культури. Після цього об 11:30 у Свято-Миколаївському соборі за загиблим відслужить панахиду. Нагадаю, Ігор загинув 16 лютого. Він потрапив під потяг у районі станції Крюків на Дніпрі. Був бійцем 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Молодіжна столиця України 2018 Кременчук увійшов до десятки фіналістів, але не виграв. У Києві обрали переможця національного конкурсу «Молодіжна столиця України». Кременчук опинився в топ-10 і разом з Дніпром, Харковом, Вінницею, Луцьком та іншими містами змагався за титул. За 5 хвилин представники міст мали презентувати свою молодіжну політику та відповісти на запитання із залу. Цьогоріч звання молодіжної столиці отримало місто Львів. Зазначу, у Кременчуці живе близько 220 тисяч людей, із них 60 тисяч – це молодь. Кременчук візьме участь в акції «Година землі». У суботу, 24 березня о 20:30, люди по всьому світу вимкнуть світло на одну годину – «Годину землі». Акцію проводять для збереження природи нашої планети. У 17-му році до акції приєдналося більше 7 тисяч міст у 187 країнах. Серед тих, хто підтримав подію, були Париж, Гонконг, Ріо-де-Жанейро. В Україні до компанії долучилося більше 50 міст та містечок. У тому числі Київ, Одеса, Львів, Харків, Кривий Ріг, Полтава та інші міста. У Кременчуці оголосили тримісячник чистоти і порядку. Він триватиме з 5 березня по 5 червня. Прибирання мають організувати біля прилеглих територій керівники підприємств, організацій, навчальних закладів. У рамках загальноміського прибирання відбудеться екологічно-просвітницька акція «Зелена толока». 23 лютого у Кременчуці відбудеться другий етап спортивних змагань олімпійського лалечення. У змаганнях братимуть участь учні 5-6 класів. Вони презентуватимуть свої команди, змагатимуться у комплексній естафеті, рухливих іграх та вікторинах. Ініціатором та засновником олімпійського лалечення є Національний олімпійський комітет України. Нагадаю, 7 грудня олімпійські лалечення провели під Полтавою. Це вся інформація на цю годину. Більше на нашому сайті LTV. Полтава.ua, а також у наступному випуску новин вже за півгодини. Далі передаю слово своїм колегам. Дивіться юридичні поради.